Наша така сама найсвіжіша перемога – об'єднані Арабські Емірати, Всесвітні літні ігри, які були в березні місяці. Катюша завоювала там золоту і срібну медаль атлетикою бігом. А зимою ми катаємось на лижах, так що ми їздимо і на зимові ігри спеціальної олімпіади. У 17-му році Катюша була в Австрії на зимових іграх, теж завоювала золоту і срібну медаль. Ви знаєте, ці можливості можна відкрити у кожній людині. У кожній людині, без винятку. Незважаючи на її різний фізичний стан, різні ментальні порушення, ці можливості вони тренуються шляхом постійних таких практик, постійних безперервних практик. Тому це, я не думаю, що є такою проблемою. Навіть у нас є організація, де дуже тяжкі діти, але вони досягають, у кожної дитини, звичайно, є свій певний рівень. І якраз спеціальна олімпіада сприяє тому, щоб кожен свій рівень міг себе проявити на цих іграх. Тому таке введено в спеціальній олімпіаді, як дивізіонування. Останнім часом, взагалі, як такої великої допомоги в спеціальній олімпіаді державної, немає такої підтримки. Ще ми не досягли цього результату, ще нема такої підтримки. Але на рівні, ми з Житомира, на рівні нашої міської влади, управління сім'ї, молоді та спорту нам допомагає, міський голова нам допомагає. Ну і з рахунок спонсорів, звичайно, ми виживаємо. Скажи, будь ласка, як для тебе це тяжко стільки тренуватись? Ні. Ні? Тобі подобається тренуватися? Так. Які ще перемоги ти хотіла б отримати? Всі? Всі. Які будуть перемоги, всі будуть наші. Бажаємо вам перемог. Дякуємо. Спасибо. Бажаємо і вам, щоб ви займалися спортом.